Вітаю, час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Не поділили дорогу. У Дніпрі двоє дівчаток-підлітків на електросамокаті на великій швидкості збили самокат дворічного хлопчика. Смертельна аварія в середмісті Дніпра. Поліція шукає свідків та очевидців ДТП на перехресті Грушевського і Драгоманова. Вже на фініші. В Новоолександрівці практично повністю розкопали кромлех, який створили в стародавні часи наші предки, аби розмежувати світ живих та померлих. 14 вистав за 4 дні. У Дніпрі стартував перший всеукраїнський фестиваль аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром». Особистий чемпіонат України з веслування на байдарці і каное у Дніпрі ще триває, але володарі ліцензії на Олімпіаду в Токіо вже визначені. І про це та інше більш детально. Дитина у крові, самокат на друзки. Так закінчилася вечірня прогулянка для дворічного Артура на житловому масиві «Сокіл» у Дніпрі. Він їхав на самокаті, поруч були мама та старший брат. Аж раптом у малюка на великій швидкості врізалися двоє дівчаток-підлітків на електросамокаті. Що було далі і яка відповідальність для електросамокатників, що порушують правила дорожнього руху, Галина Ізмайлова розкаже. Ребенок їхав тут, возле бордюра. А здесь склон, поэтому даже не на электросамокате, если ехать с той стороны спускаться, скорость набирается приличная, то есть скорость была большая, и девчонки объезжали лежачий полицейский бетон. И так как было много людей, они пытались вырулить и повернули, то есть ехали не так, а к бордюру. Удар був такої сили, що самокат просто розсипався, каже мати. Її син Артур упав на асфальт і щесав обличчя. Почав плакати і був заюшений кров'ю. Далі все було як у тумані, пригадує Олена. Дві дівчатки, 14-15 років, вони, я думаю, дуже спугались. І вони подали кепку, тобто вони испугались. Но я схватила ребенка, как бы я смотрела на ребенка, то есть я, если честно, не обращала внимания, я даже не перекинулась парой слов с ними. Поки дитину заспокоювали, дівчата на електросамокаті зникли, каже Олена. Відтак вона написала до них звернення у соцмережі. Невдовзі дівчата зателефонували, вибачилися та запитали про стан малого. Говорила з Оленою і матір однієї з дівчаток. Перепрошувала, обіцяла купити новий самокат Артуру та компенсувати лікування. Тож Олена не збирається звертатися до поліції. Дай мамі ручку. Самостоятельно бачиться. Нині в Україні використання електросамокатів на законодавчому рівні не врегульоване. Вони не є транспортом, а їхні користувачі – не учасники дорожнього руху. Хоча фахівець Микита Нем'ятий стверджує, електросамокат прирівнюється до мопеду. Щоб керувати ним, треба мати водійське посвідчення категорії А1, яке можна отримати із 16 років. І якщо когось збити електросамокатом, доведеться відповідати. Можна визвати патрульну поліцію. Патрульна поліція має приїхати и зафиксировать факт ДТП. Если при этом ДТП пострадали люди, дети в том числе, да, что на повестке дня стоит, то это считается к ДТП с пострадавшими, и суд будет принимать решение о наложении штрафа. Влітку у Дніпрі чимало дітей курсує на електросамокатах, але на переконання експерта – це порушення. Этот мальчик – это нарушитель. И его родители де юре должны привлечься к ответственности по причине того, что он, скорее всего, я так думаю, да, без водительского удостоверения раз, а у него нет шлема, нет никаких опознавательных знаков, номеров, соответственно, да, и как бы более того, нету даже элементарных светоотражателей, которые должны быть. У патрульній поліції визнають, робота із врегулювання руху електротранспорту триває. Законопроєкт номер 3023, який мав би запровадити правове регулювання нової категорії учасників дорожнього руху, готують до другого читання. Та попри це, користувачі електросамокатів мають дбати про власну безпеку. І пам'ятати, вони також повноцінні учасники дорожнього руху. Отже, мають дотримуватися правил. Якщо ж стали учасником інциденту за участю електросамоката, то треба діяти так, як і при ДТП з іншими видами транспорту. Залишатися на місці і викликати патрульних. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
Смертельна ДТП у середмісті. В четвер на вулиці Грушевського зіткнулися Lexus і Hyundai. Зважаючи на відео, перша автівка рухалася вулицею Грушевського по трамвайних коліях у бік кінцевої зупинки 4-го трамвая. В цей час Hyundai виїжджав з вулиці Драгоманова. Загальмувати водій Лексуса не встиг. Удар під час зіткнення був такої сили, що Hyundai перекинувся. Його 26-річний кермувальник загинув. Обставини аварії нині з'ясовують слідчі. Правоохоронці звертаються до очевидців по допомогу і просять надати будь-яку інформацію про автотрощу. На даний час відомості внесено за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування, і в ході досудового розслідування нам необхідна допомога небайдужих громадян, які були безпосередньо свідками даної пригоди. Сьогодні у Дніпрі майбутні абітурієнти зібралися у дворі університету Альфреда Нобеля. Це один зі 103 пунктів тестування в області. З майже 30 тисяч людей, які зареєструвалися на ЗНО, 90% обрали математику. Учасників тестування почали пускати до пунктів пропуску за 15 хвилин до 10-ї, перевіряли документи, перепустки та просили залишити особисті речі у спеціально відведеному місці. Тестування стартувало об 11-й. Його результати оприлюднять до 20 червня. Цьогоріч школярі вже склали іспити з 5 предметів. Наступний екзамен – українська мова та література, який пройде 1 червня. Я дуже хвилююся, бо я не готувалася до математики, але мені потрібна математика при вступі. Тому я вирішила здавати цей предмет. Найбільше я хвилююся за завдання про побудування графіків, тому що я мало приділяла цьому увагу у школі. В нашому пункті тестування підготовлено 15 аудиторій на 225 осіб. Уже ми провели перекличку 35 осіб, у нас є співробітників. Аудиторії продезінфіковані, провітрені, підготовлені для того, щоб безпечно можна було проходити тестування. Незнайоме приміщення, пильне око екзаменаторів і таймінг. В Україні продовжується марафон перевірки знань. Зовнішнє незалежне оцінювання – це стрес і для школярів, і для їхніх батьків, кажуть психологи. Однак хвилювання випускників погано позначається і на здоров'ї, і на результатах іспитів. Як підготуватися до ЗНО та не занапастити здоров'я – ці секрети намагалася розгадати наша Марія Требушенко. Які ми з вами вчили види усної народної творчості? Останні шкільні дні старшокласники разом з педагогами присвятили підготовці до ЗНО. Окремо на заняттях говорили про те, як втримати психологічну рівновагу і не розхвилюватися на іспиті. Ліза закінчила 11 клас, розповідає перед тестуванням, штудіює підручники і повторює матеріал. Хвилювання саме, воно може вплинути таким чином, що воно дасть тільки негативний результат. Тобто хвилювання – це така справа, що можна забути те, що ти добре знаєш. Я намагаюся казати собі так, кожен здає екзамен, всі здають, і я здам. Не приховує хвилювання й Олена, зізнається, це позначиться на результатах екзаменів. Мені здається, що це все не зі мною. Намагаюся брати себе у руки та посилено займатися навчанням, не думати про те, про хвилювання взагалі. Ось їхній однокласник Олег впевнений у своїх знаннях, тож зберігає спокій. Якщо готуватися, то нічого не страшно. Вчителька випускників розповідає, коронавірусна пандемія скоригувала плани, але за рік і учні, і педагоги пристосувалися. Аби приборкати хвилювання перед ЗНО, дає просту пораду. Я, жартуючи, говорю своїм дітям, уявляйте, мій портрет перед собою. Уявляйте, що я вам от щось підказую, натякую на щось. І так буде вам легше. Фахівці кажуть, підготовка до випробування та сам екзамен – це стрес для організму. Саме тому до 20% помилок на іспитах діти припускають саме через хвилювання. Аби зменшити рівень напруги, психологи рекомендують робити дихальні вправи. А ось від заспокійливого краще відмовитися. Очень важно вообще вот все вот это время до ЗНО для себя выработать четкий, абсолютно четкий, прям по часам расписать и выполнять простой график отдыха,
расслабления, прогулок и учебы. Потому что как у нас обычно происходит? Значит, нужно выучить. Все, ночами не спим, под глазами синяки, уже ничего не соображаем. Ну, организм так не работает, мозг так не работает. Ему нужно менять, да, отдых, чередовать с нагрузками. Цьогорічне ЗНО проходить з дотриманням карантинних правил. Випускники в захисних масках, на вході до аудиторії температурний скринінг. Відстань між партами 1,5 метра. В основі предмети цикл «Українська мова, українська література», вони відділені, вони є окремими. Це буде вперше, так само як математика, і математика завдання рівня стандарт. Тривалості цих тестів 210 хвилин. Стосовно математики, інший тест – лише державна підсумкова атестація, який був обов'язковим для усіх, але через коронавірусну інфекцію, через поширення коронавірусної інфекції, державна підсумкова атестація обов'язково була скасована. Зовнішнє незалежне оцінювання стартувало 21 травня, триватиме до 15 червня. Ті, хто з поважних причин не зможе потрапити на іспити на основну сесію, матимуть змогу зробити це в додаткову. Вона проходитиме з 29 червня по 14 липня. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Захворюваність потроху йде на спад, але розслаблятися не варто, говорять фахівці. Плюс 3306 заражених за добу. Стільки нових хворих на ковід діагностували в Україні. Ушпиталили понад 1400 пацієнтів. В антилідерах з поширення захворюваності за попередню добу, кажуть у МОЗ, Київ, Львівська, Донецька, Київська і Дніпропетровська області. У нашому регіоні 511 людей одужали, 280 захворіли. Найбільше нових інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі і П'ятихатському районі. В обласному лабораторному центрі, кажуть, останні 7 тижнів спостерігається зниження захворюваності на корону. Разом з тим, Дніпропетровська область протягом останніх тижнів входить до трійки областей в країні з найвищим кількістю випадків за добу. На даний час середньодобова кількість випадків COVID-19 по області становить 300 за добу. Нагадаю, що на початку лютого дана кількість випадків складала в середньому 150-200, вже в березні 600 випадків було, а в квітні була найбільша кількість випадків у поточному році, коли сягала кількість за добу 1665. У Дніпрі відбулася щорічна регіональна конференція лікарів-ендоскопістів. Кілька десятків медиків з різних куточків Дніпропетровщини зібралися, аби поділитися досвідом та обговорити новітні тенденції в лікуванні хвороб шлунка та кишківника. Ендоскопісти області презентували власні доповіді. У них говорили про інфекційні захворювання, онкологію та сучасне обладнання. Окрім місцевих лікарів, до конференції приєднався і президент Всеукраїнської асоціації ендоскопістів. Будет интересная лекция по поводу инфекционных заболеваний, гастроинтестинальной эндоскопии. Канцер-превенция рака толстой кишки будет. Будет вообще впервые на таком, на уровне собеседования, скажем. Есть такая патология, будет введена в новую МКБ, это классификация болезней рефлюкс-гастрит. То, о чем никогда, нигде никто не говорил. Лікарі наголошують, ендоскопія – один з найсучасніших методів діагностики та найбільш безпечний від хірургічного втручання. Таке дослідження потрібно тим, хто має проблеми із шлунком або кишківником, людям за 50 та тим, чиї родичі мають онкологічні хвороби. Изображение тех находок, которые мы выявляем во время проведения гастроскопии или колоноскопии, изображение выводится на экран, что облегчает нам, врачам-эндоскопистам, выявлять ранние раки, выявлять какие-то изменения со стороны слизистой желудка или же кишечника и, в принципе, проводить профилактический осмотр для пациентов или же помогать гастроэнтерологам выявлять какие-то заболевания или же хирургам для того, чтобы вырабатывать потом тактику лечения наших пациентов. У
Очільник Кам'янського Андрій Білоусов став переможцем національної премії «Людина року» в номінації «Міський голова року малих міст». Урочиста церемонія нагородження відбулася в Національній опері України. «Людина року» – найуспішніший суспільно-рейтинговий проєкт країни, який щороку визначає найбільш видатних особистостей та лідерів України і зарубіжжя. 2020 року церемонію перенесли через карантин, однак нагороди таки знайшли своїх героїв. Вже 25 років в Україні працює національна програма «Людина року». Преміями проєкту відзначають видатних державних і громадських діячів, дипломатів, лідерів місцевого самоврядування, науковців, митців та спортсменів. Україна має гордитися своїми героями, бачити, хто є кращим, щоб рівнятися і дивитися, як надалі працювати, мати якісь хороші орієнтири. Ми розказуємо цих людях і вручаємо трофі тим людям, які багато роблять для нашої країни. І вони являються своєобразним флагманом. Серед сотень претендентів кращих з кращих обирає спеціальна комісія. Останнє слово за Вищою академічною радою, яка таємним голосуванням обирає переможця. Цьому передують місяці праці та аналізу. Зокрема, у номінації «Кращий міський голова» – низка критеріїв. Це і виконання програм соціально-економічного розвитку міста. Це і економічні показники наповнення бюджету, наскільки працює і комфортно інфраструктура. Так, у 2019 році кращим лідером серед міст необласних центрів визнали очільника Кам'янського. Переможцем у номінації «Міський голова малих міст» стає міський голова міста Кам'янське Дніпропетровської області Андрій Білоусов. Разом з титулом «Людина року» Андрій Білоусов отримав і нагороду «Прометей Престиж». Цей символ проєкту уособлює прагнення до високої мети. Це оцінка роботи не тільки мені, моїй команді, але це оцінка роботи всім нашим жителям, які також приймають участь в благоустройстві нашого міста. Це говорить про те, що ми на правильному пути, що з кожним роком наш міст становиться все красивіше, все краще, все благоустроєнніше. Впереді, насправді, ще дуже багато задач, які необхідно вирішити. Ми не будемо останавливатися на досягнутому. За більш ніж 20-річну історію програми володарями титулу «Людина року» стали майже півтисячі визначних українців. Це й перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк, академік Мирослав Попович, видатні діячі національної культури і спорту Богдан Ступка, Анатолій Солов'яненко, Сергій Бубка та Андрій Шевченко. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Такого ще не було. У Дніпрі стартував перший всеукраїнський фестиваль аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром». Він триватиме 4 дні. За цей час на кількох сценічних підмостках юні артисти покажуть 14 вистав. А у фіналі професійне журі визначить переможців у різних номінаціях. Продемонструють свою творчість колективи з Харкова, Києва, Запоріжжя та Дніпра. На відкритті фестивалю побувала й наша знімальна група. Перша вистава у рамках фестивалю під назвою «Грубий фарс» у виконанні нездарних акторів. Саме так назвали свою роботу юні артисти-аматори студії «Старт Артс» Харкова. Досвідчені представники журі іншої думки. Напередодні вони високо оцінили їхню творчість, тому вони серед учасників фестивалю. Я капітан, це Бетріша. Це моя закохана Мальвіна. За кілька хвилин до початку вистави актори жартують та готові до імпровізації. Залюбки розповідають про своїх персонажів. Вона така лагідна жінка, так? Така ніжна, тендітна, постійно падає в безтяму. Так, я більш така темпераментна ось. Отак. А це мій чоловік, який мені зраджує. 4 дні на кількох сценічних підмостках Дніпра свої вистави показуватимуть 10 театрів. Юні артисти з Києва, Харкова, Запоріжжя та Дніпра вражатимуть своєю творчістю маленьких глядачів з різних куточків Дніпропетровщини. Загалом у програмі першого фестивалю аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром» 14 вистав. Вистави всі різножанрові, тобто це і комедії, і казки, і такі драматичні роздуми.
є музичні вистави, є лялькові вистави. Для реалізації творчого потенціалу в учасників фестивалю жодних обмежень. Є велика глядацька аудиторія, професійне світло, режисери, декорації та достатньо часу для постановки. Усе, щоб аматори на великій сцені могли відчути себе професіоналами. Ми даємо змогу зіграти повноцінні вистави. Тобто багато фестивалів в Україні проводять театральні фестивалі, але вони приймаються за положенням відривки. Тобто це 15 хвилин, максимум 20-30. У нас діти мають змогу зіграти повноцінний 60 хвилин і навіть більше повну виставу зі всіма акторами, з усією сценографією. Свою акторську майстерність колективи демонструватимуть професійному журі. П'ятеро метрів театрального мистецтва у фіналі уберуть переможці фестивалю в декількох номінаціях. Краща режисерська робота, жіноча, чоловіча роль та інші буде і гран-прі. Досвідчені театральні діячі зізнаються, нерідко переглядаючи дитячі вистави, і самі багато чому навчаються. Вражає і захоплює дитяча безпосередність. Вона буває кращою за академічність та мистецькі традиції. Я вам чесно скажу, що журити дітей найскладніше, бо вони відверті, щирі, прекрасні, і це задоволення, хочеться подивитись все. Бо за назвою, як правило, ховається щось дуже надзвичайне або навпаки. Тому спочатку треба побачити, а тоді зробити висновки. Парад казкових персонажів та калейдоскоп емоцій, а ще дружні спілкування, поради метрів сцени – усе це чекає на юних глядачів та учасників фестивалю «Імпреза над Дніпром». Він триватиме до 31 травня. І не виключено, що саме на його сценічних підмостках. Свої перші кроки вже зараз роблять майбутні театральні зірки. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. У Дніпрі кипіла вода. На Грибному каналі пройшов особистий чемпіонат України з веслування на байдарці і каное. Пам'яті В'ячеслава Сорокіна. На змагання приїхали кілька сотень спортсменів з різних областей. Ставки були високими. Веслувальники розіграли 4 останні місця до національної олімпійської збірної. Хто представлятиме нашу країну в Токіо, знає наш В'ячеслав Куліш. На воді фінал дистанції 200 метрів у жіночому каное. 23-річна представниця Полтавщини Людмила Лузан мчить вперед на крилах вітру, не помічаючи суперниць. На фініші вона на цілий корпус човна випереджає інших учасниць. Дівчина у піднесеному настрої. Каже, тут на змаганнях здійснила свою мрію. Завоювала ліцензію на участь в Олімпіаді в Токіо. Все чудово, лодка відкликається. Хід лодки також є, я відчуваю ідеально грибок і працюємо над цим кожний день, тому є результат, я дуже рада цьому. Зараз такий рік, Олімпіада на носу, от ми вже пройшли повністю всі етапи, відібралися, вже білет в наших руках, ми вже ногами, так сказати, в Токіо. А ось так долає чоловічу спринтерську дистанцію Олег Кухарик. На змаганнях досвідчений полтавчанин переміг в трьох дисциплінах на байдарці – 200 метрів одиночці та 500 метрів в екіпажах двійка і четвірка. Втім, спортсмен так і не отримав олімпійську ліцензію. Тепер, каже, готується до іншого турніру – чемпіонату Європи. 7 метрів, і там сьогодні ти на полносіка впереді, завтра твій суперник на полносіка впереді. Це, во-первых, фортуна, ну, і удача, везіння теж повинні присутствувати. Ну і в цілому я зібрався, постарався і виграв всі дистанції, на які розраховував. З початку року українські веслувальники брали участь у ліцензійних стартах, аби потрапити на Олімпіаду. За результатами змагань право представляти нашу державу в Токіо вибороли 10 спортсменів. 4 з них визначили у Дніпрі на особистому чемпіонаті України з веслування на байдарці та каное. Каное двойка вчора виграв Алтухов Янчук. У нас Алтухов також йде одиночку 1000 метрів і двойку 1000 метрів. Лузан Людмила і Четверикова Настя, вони йдуть двойку каное 500 метрів жінка, і також вони можуть йти одиночки ще 200 метрів – це олімпійські дистанції. Наступним випробуванням для українських веслувальників стане чемпіонат Європи. На цьому європейському форумі тренери збірної ще раз переконаються у конкурентоздатності наших спортсменів. Це у нас, як говориться, буде ступенька для того, щоб опробувати екіпажі і состояние команди на теперішній момент. І у нас ще залишилося 2 місяці, навіть більше 2 місяців до старту Олімпійських ігор.
Чемпіонат Європи пройде з 3 по 6 червня у польському місті Познань. Це буде останній офіційний старт для спортсменів напередодні Олімпійських ігор у Токіо. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Ось таким інформаційно насиченим був цей тиждень. Попереду насолоджуйтесь вихідними, їх аж два. А іще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.